У Львівській філармонії розпочався міжнародний фестиваль диригентського мистецтва пам'яті Миколи Колеси. Фестиваль ювілейний, п'ятий. Стільки ж років минуло відтоді, як диригент і композитор Микола Колеса відійшов у вічність. У філармонії хочуть, щоб у фестивалі брали участь музиканти, які були творчо пов'язані з Миколою Колесою. Цін на квитки не підніматимуть. Ціну ми спеціально не піднімаємо, хоча розуміємо, що престиж концертів, очевидно, є вищий. По-перше, це дійсно міжнародний фестиваль, а по-друге, ну це дійсно, ну був Роман Сімович, концертмейстер Лондонського симфонічного, буде Марсель Бергман, концертмейстер Ізраїльського симфонічного, буде Володимир Сіренко, ну скажімо, диригент номер один в Україні, звичайно, виконавці високого рангу. На відкритті диригував маестро Ігор Сімович, а далі упродовж місяця львівська публіка слухатиме оркестр «Інсо Львів», симфонічний оркестр Львівської філармонії, хор «Глорія», камерний оркестр «Київські солісти» та вітатиме знаних диригентів і солістів як з України, так і з-за кордону.